Нешуточные страсти разгорелись в Новых Санжарах под Полтавой. Спецназ пошел против людей. Собравшиеся на пикет боятся, что эвакуированные завезут в Украину опасный вирус. Возле медицинского центра Нацгвардии Новые Санжары под Полтавой собрались около сотни местных жителей. Они протестуют против возможного поселения сюда людей, эвакуированных из китайской Ухани. Автобусы все застебнуті, да? Нічого не видно, кому поляжі везуть, ні? Ти хочеш сказати, що це в цих автобусах везуть людей? Я думаю, що так. Закрійте вікно, хай вірус не залітає. Вони драні, он, дивіться, все брезенти ті ліпаються. Боже, країна. Дивіться, відкрили двері. Так, а де автобуси? Підожди, дівчатки. Так, а люди там написано на отої. А хто? Це автобуси.